Виставка робіт хендмейду та картин відкрилась у Вінниці. Вироби вінницьких майстрів, що виготовлені різноманітними техніками декоративно-прикладного мистецтва, впродовж тижня будуть доступні для перегляду городянам. На порубки можна не тільки дивитись, а й придбати. А бажаючи опанувати ту чи іншу техніку хендмейду, можуть відвідати майстер-класи. Нову моду на взуття пропонує вінничанам Людмила Кирилюк. Майстриня займається виготовленням гламурних валянків та кумедних тапочок. Це взуття зроблене в техніці валяння вовни. Воно не тільки ексклюзивне, а й практичне, запевняє рукодільниця. Как битые валенки раньше носили, носили довольно-таки долго, передавалось из поколения в поколение. Ну, то есть все в зависимости от мастера, кто как сваляет, насколько будет сбитая шерсть. Окрім взуття, на виставці хендмейду представлена авторська біжутерія. Прикраси зі шкіри, квіти з цукерок, в'язані сумки та мило ручної роботи. А для бажаючих навчитися тому чи іншому виду декоративно-прикладного мистецтва, пропонують відвідати майстер-клас. Утром проводились майстер-класи, ми ліпили з дітьми з флюоресцентного пластиліну, потім займалися аквагримом, є спеціальні такі карандаші, ми їх заказували з Києва, нанесення рисунків на тіло, ну, без проблем смивається водою. Усі вироби на виставці можна придбати. Ціни коливаються від 10 до декількох тисяч гривень.